Друзі та гості мого каналу, моє вам вітання. До речі, підписуємося, підтримуємо канал. Ну а ми поїхали. З тих пір, як я придбав мотоблок, були варіанти придбати. Я хотів дизеля, дизель задорого, купив бензина, не шкодую, по сьогоднішній день не разочка. Чому? Тому що повністю всі операції, які б міг би виконував би мій дизель, виконує моя дев'ятка бензинова. Ну це все добре. А так як появився в мене мотоблок, розширився фронт робіт, відповідно всі роботи, які я робив вручну, зараз я виконую мотоблоком. Але все ж таки є певні операції, для яких мотоблок завеликий, заважкий, відповідно я їх виконую вручну. Це все ви побачите, нічого в цьому я такого складного не бачу. Фізична праця завжди була як великий плюс, відповідно тримаємо себе в тонусі. Є можливість підналаштувати так, як я хочу. До кінця, бачите.
скидається доза добрива. Доза десь в районі 15 грам. І наступний оберт, тобто раз-два, якщо б я так би зробив, воно б мені б кидало якраз би в кожну луночку. Можна було це зробити. Але я зробив на 120 градусів 3 засверлених отвора всередині. Там воно не є. Вони обертаються. І відповідно кидає в мене ще між рядочком. Це все сипеться попереду. Чому я так рішив? Тому що колись був в мене такий негативний досвід, коли я кидав добрива по рядку. Все нормально спочатку було, потім пішла спека, повністю весь город згорів. Ну, чи в цьому причина, чи не в цьому, але скорше за все добрива зіграли теж яку свою роль. Тому у мене вони сипляться наперед, сошничок розміщує добрива по майбутньому гребню, і загортачі загортають. Це все досить таки практично, і хочу сказати, що дуже малий відсоток, це 1-2 відсотка, ну на цьому городі останні начебто раз я там знайшов 3 зернинки нітрамофоски, які лежали зверху, більш нічого не було. Так що, ну десь так скажемо. По зараз я його завалю. Во. Ручку зробив обов'язково, тому що піднімати треба знизу. Коли мив, не перевертав, трішечки вона в земляці. Даний стаканчик обов'язково потрібен з розрахунку, що одне кільце виходить, друге повинно зайти. І тоді картопля не буде випадати. Ну, в моєму випадку це скільки? 80, а між чашечками 100 мм. Втулку перехідну візьму із фрези. Ну а це вже хай так в комплекті є. До речі, щось тут дивно. Підшипники боком ходять. Отак я ставлю, і вони катаються, підшипники, в різні сторони. Тобто або вже посадочні місця розбиті за рік. Щось дивно. Ну ось отак ставляєш, і два підшипники, які повинні ходити в парі, вони отак один до одного ходять. Так. Це пішла бельмонда, жовті кульки, теж врожайність гарна, дуже багата, велика їх, це дуже добре.